На сьогоднішній картинці, що була днями зроблена Кейтом Кватроче, зображена емісійна туманність IC-1805. Космічні хмари, що знаходяться всередині туманності, ніби утворюють фантастичні фігури. Насправді ж це явище обумовлено дією вітрів та випромінювання від масивних гарячих зірок молодого скупчення туманності Мелот-15. Вік цих зірок становить близько 1,5 мільйона років. На цій різнобарвній небесній картинці зірки скупчення розташовані праворуч. Посередині ж силуети темних пилових хмар вимальовуються на тлі світлого атомарного газу.